Ну, от, власне, так. Засновник ПВК Вагнеру Пригожин, він заявив, що російські найманці більше не братимуть у полон українських військових. Натомість, цитуємо, вбиватимуть усіх на полі бою. Таке, мовляв, у них тепер нове правило. Нагадаємо, приватна військова компанія Вагнера, незаконне збройне формування, міжнародна злочинна терористична організація, що комплектується російськими та іноземними найманцями. Вагнерівці беруть участь у бойових діях на сході України від 2014 року та під час повномасштабної війни проти України на боці Росії в Сирії, на боці союзника Росії режиму Асада, а також в Судані, Лівії і Центральноафриканській Республіці.